Представники місцевого самоврядування з 12 областей України завітали у Черкаси, аби перейняти досвід міста у залученні інвестицій. Навчальний візит у рамках проєкту «Маршрути успіху» організувала Асоціація міст України. Ми все робимо для того, щоб формувати сприятливе бізнес-середовище, віднаходимо можливість співпрацювати з підприємцями, надавати їм необхідну підтримку, шукати шляхи ефективного використання власних ресурсів. Місто показало результат залучення інвестицій у проекти з модернізації енергоефективності, водопостачання та поводження зі сміттям на прикладі підприємств хімічної промисловості. Скажімо, ця фабрика забезпечує робочими місцями 250 людей, які отримують гідну зарплату. Також місто має додатковий соціальний зиск від такої співпраці – житло міським фахівцям. Непривабливих для інвестора місць і міст територій їх немає. Важливо правильно подати і, скажімо так, презентувати тут територію, яка потребує цих інвестицій. За підтримки інвесторів у місті Черкаси відновлюються також благоустрій та інфраструктура міста. Наприклад, одне з підприємств передало 15 тролейбусів та 900 комплектів спецодягу для комунального підприємства. Якщо порівняти всі роки, скільки ми тут знаходимося, то насправді найкраще зараз вже там ситуація з керівництвом міста і області, я думаю, вважаю, що зараз, тому що, по-перше, немає ніякого тиску, да, там нормальний діалог. Дізнавшись про особливості співпраці з інвесторами у Черкасах, гості з інших регіонів почерпнули корисну інформацію і для своїх громад.